Хоч кожна робота по-своєму унікальна, їх усі єднає спільний задум. Частинку угорської культури та традиції або ж свої асоціації про цю країну львівські художники намагались передати через мистецтво. Тут кожна картина по-своєму має якусь таку родзенку. От, наприклад, ті картини, що за моєю спиною, це картини диптих Віктора Жмака. Він назвав цю композицію «Біле вино і червоне вино». Ну, очевидно, що і це має також відношення до угорської культури також. Півсотні робіт 27 львівських художників презентували у Мукачівському замку «Паланок». Перша виставка під назвою «Угорські мотиви» пройшла у Львові ще влітку. Ідея появилася таким чином, що відвідуючи виставки власне моїх друзів, товаришів, митців у Львові, я часто бачив там, тут, там різні картини з різними елементами, мотивами на угорську тематику, і, власне, тому зародилася така ідея, а чому би не представити львів'янам, і не тільки львів'янам, твори львівських художників, нехай люди подивляться, а також члени товариства, очима інших на угорську культуру, на угорську тему. Вже не вперше свою допомогу у проведенні мистецьких заходів надає і угорське консульство. Наше генеральне консульство це підтримувало і скромный вклад внесли в создание, в осуществление этого проекта. Идея, как я уже сказал, замечательна. Показать Венгрию, венгерскую культуру, то ж, глазами львовських художників. На думку закарпатських митців, авторам вдалося відчути потрібний настрій, щоб продемонструвати справжні угорські мотиви. Виставка взагалі на мене произвела велике впечатлення, тому що роботи, по-перше, дуже професійні. По-друге, що дуже важливо, вони іменно мають дух і характер Венгрії. Вони відчули ці художники. Ми живемо в одному культурному просторі. Це мається на увазі і Польща, і західна частина України, і Словаччина, Чехія, Румунія, Угорщина. І от ще раз повторюся, оця західна частина України. Звичайно, що етнічно воно дуже розрізнено, але культурно, ментально це практично один культурний простір. Роботи львівських художників вже незабаром зможуть побачити вже у Будапешті угорські шанувальники мистецтва.